Шановні колеги, я вас щиро вітаю з тим, що сьогоднішній передконференційний день ви зможете бути з нами на цьому важливому воркшопі. На початку нашої з вами зустрічі я хочу подякувати, безумовно, нашим Збройним силам України за те, що вони уможливлюють нашу зустріч, і нашим енергетикам, бо зв'язок – це наше все, безумовно, і антішніків. І розпочинаючи, я скажу про речі, які всі ми розуміємо, бо саме бібліотеки вищих навчальних закладів є унікальними структурами в усьому світі. Так, я хочу ще раз повернутися до того, що всі бібліотеки університетів, закладів вищої освіти існують в дуже унікальному просторі. Оскільки всі ми з вами є організаторами цифрових колекцій, постачальниками доступу до комп'ютерів, до інтернету, до баз даних, до електронних продуктів, але ми самі виробляємо електронний контент і розміщуємо його через репозитарії, через електронні наукові журнали, відкриті підручники, медіоконтент, це, наприклад, наше те, що ми створюємо, інструкції керівництва і так далі. А також ми надаємо вже величезний асортимент електронних інформаційних послуг. І от ця унікальність, в першу чергу, в даному випадку нашого з вами сьогоднішнього воркшопу, вона спрямована на те, що оця величезна кількість послуг, вона вимагає особливої підготовки інформаційних фахівців, якими ми є. Бо наші викладачі, наші науковці, які занурюються в створення чогось нового, нових знань, їм просто дуже важко орієнтуватися в такому змінному і весь час удосконаленнями науковому інформаційному просторі. Саме тому пані Ірина дуже, ви знаєте, це медійне обличчя нашої наукової спільноти, не тільки українською, вона дуже з цікавою темою сьогодні вийшла до нас з вами, і ця тема так, бібліотекар, остання надія науковців, знак питання. Ну, я, мабуть, думаю, що так воно і є. Пані Ірина, вам слово. Доброго дня, дорогі колеги, рада вітати вас. Дуже дякую, пані Тетяні, за те, що в складний час для нашої країни проводяться конференції, цікаві доповіді плануються завтра, цікава програма, зібрано багато людей. Дякую за можливість побути на розігріві конференції, предконференція, і знову ж таки згадати, продумати, проговорити ті питання з аудиторією, які це може бути важливо. Я спробую розшарити екран. І, відповідно, якщо все нормально, то спробую почати презентацію. Тобто, бібліотекар, чи це є остання надія науковця? Або чому це може бути та людина, до якої науковець міг би звернутися? Ви всі знаєте, це дуже добре, але інколи це вислизає з уваги науковців, що бібліотекар за своєю освітою, за своєю роботою, він добре орієнтується в джерелах. Тобто джерелознавство – це є одна з частин бібліотечної роботи. І це не лише означає, що бібліотекар знає, на якій полиці стоїть та чи інша книжка, але орієнтується і в електронних ресурсах, і в варіантах доступу, і в варіантах передплати тих чи інших ресурсів, можливості щось дістати з джерел. Тому що, знову ж таки, наприклад, ви знаєте, що коли Росія напала на Україну, то багато установ країн підтримали нашу, в тому числі і компанія Clarivate, і були надані можливості, по-перше, продовжити безкоштовний доступ до Web of Science, а також установи мають можливість, бібліотеки мають можливість взяти участь у ініціативі RapidIL, до якої підключено більше 500 бібліотек світу. Це система книгообміну фактично. Тобто, якщо потрібна якась стаття чи якась книжка, якщо вона є
в доступі в бібліотеці в цих 500 плюс бібліотек, які підключені, то іде замовлення, і відповідно можна отримати цю книжку. І декілька установ українських підключилися до цього ресурсу, і вони мають певні запроси. Особливо мені сподобалося, що активно взяла участь Одеса, тобто юридична академія і технологічний університет в Чернівцях також користуються цим цією послугою, тому все ж таки варто розглянути, і це може бути додатковий ресурс. Саме отримання наукової літератури, доступу до наукової літератури. Тобто це ще раз про те, що у нас зараз є багато можливостей, і варто про них знати, варто з ними працювати. Але ми сьогодні, я спочатку думала щось робити таке дуже там високе, красиве, але щодня стикаюся з ситуацією, коли у нас не вирішені прості банальні проблеми. Перша проблема з доступом. Ви знаєте, що в Україні продовжений доступ до Web of Science до кінця 2023 року. Що буде далі, поки що невідомо, тим не менш, зараз є. Тим не менш, на цей момент деякі установи у нас тимчасово переміщені, тобто змінилися IP-адреси. У деяких просто змінюються IP-адреси через якісь внутрішні ситуації. Установи не завжди знають, куди повідомити, що змінилися IP-адреси. Що варто зробити? Варто перевірити в своїх корпусах, на кампусах, в гуртожитках, якщо є така можливість, IP-адреси, дізнатися їх у системного адміністратора та подати заявку. На адресу Державної науково-технічної бібліотеки необхідно відправити заявку. І далі на цих місцях, коли пишемо Web of Science, у нас має з'являтися не отака картинка, як зліва, що говорить нам про те, що доступу немає, а така картинка, як справа, тобто щоб науковці мали можливість користуватися Web of Science. Бо ну така справа, що людина не завжди піде до бібліотеки, якщо лише в бібліотеці відкритий цей доступ. На жаль, на сьогоднішній день ще у нас є декілька бібліотек, які бережуть доступ до Web of Science лише в стінах своєї кімнати. Ні, чим більше людей, чим на більших вони в своїх робочих місцях матимуть доступ, тим краще. Бо все рівно вони прийдуть в бібліотеку запитати, то на які ж кнопки натискати. ДНТБ, тобто є можливість зайти, ДБ-сервіс, адреса і поновити IP-адреси, якщо вони у вас змінилися. Не варто чекати, коли все нормалізується, ми повернемось до своїх домів, у нас там зміняться. Подавайте заявки на зміну в довільній формі, що отака-то установа додалися або змінилися такі IP-адреси, щоб доступ був. Відповідно, є ресурс ДНТБ, і відповідно, це буде достатньо. Науковці часто забувають, що можна користуватися не лише в стінах установи, але можна зареєструватися. І коли на вебінарах кажемо, люди, зареєструйтеся, о, дуже просто, ви заходите в своїй установі, на горі кнопка «Реєстрація», заповнюєте ось таку анкету і далі отримаєте доступ, нескладна реєстрація. Але тим не менш, багато приходять листів, ми зареєструвалися, але у нас немає кнопки пошуку документів, тому що людина реєструвалася поза межами установи. Інколи не знала, що треба в установі, або прийшла в установі, реєструється, наприклад, зі свого мобільного телефону. В цьому випадку IP-адреса, яка у нього на тому девайсі, з якого він реєструється, вона відрізняється від IP-адрес, які прописані до вашої установи. Відповідно, ця людина, як користувач, втрачається для вашої бібліотеки. Тим не менш, війна, хтось переміщений, у когось закінчився доступ. Якщо є ось така картинка у вашого науковця, що робити? Ми завжди говорили, що необхідно звернутися на спеціальну адресу, вказати, що я працюю в такій установі з України, поверніть мені, будь ласка, доступ. Але є проблема. Багато наших науковців реєструються зі своєї персональної пошти, не з домену вашої установи. В такому випадку виникає питання, чи дійсно людина належить цій установі чи ні. Тому, якщо у вас є науковці, які мені нещодавно написали з
людина, яка зараз захищає нашу країну в Збройних силах, і каже, що він зареєструвався, але у нього немає пошуку документів, ну і відповідно він реєструвався з приватної своєї пошти. Написали на цю саму адресу, але я писала вже зі своєї адреси, і тобто я знаю, що ця людина дійсно працює в такій-то установі, і відповідно їй відкрили доступ. Тобто що може бібліотека? Вона може зібрати електронні адреси ваших науковців, які зареєструвалися, неважливо, це буде ваша інститутська пошта чи його особиста, направити загальний лист, що ці люди в нашій установі, їм потрібен повний доступ, роумінговий доступ. І відповідно, у них з'явиться можливість не лише науковців шукати, але і працювати з документами. Таким чином ви не будете втрачати. Нагадую, що роумінговий доступ, він триває протягом року від моменту, коли людина останній раз була в установі і попрацювала під своїм логіном і паролем. Багато наших людей зараз працює за кордоном або тимчасово переміщені в межах України. Вони не можуть зайти в установу, вони не можуть продовжити собі доступ. Один з варіантів, ви можете під його логіном або її логіном, паролем зайти і продовжити, а інший доступ – зібрати електронні пошти, паролі вам для цього не потрібні, і відправити на оцю електронну пошту. Якщо виникають якісь складнощі з англійською, не знаєте, як написати, надішліть мені перелік цих електронних пошт, ну, назву установи, відповідно, і вирішимо це питання, щоб ваші науковці мали доступ, щоб у них не було проблем з тим, що у них закінчився доступ, вони не можуть його поновити або що вони мають його обмежений. На сьогоднішній день Міністерство освіти і науки планує активізувати роботу щодо авторських профілів науковців для того, щоб можна було більш точно визначати, яким чином рухається наша наука, наші університети. Тобто буде відповідне розпорядження, і відповідно науковці почнуть збирати свої профілі. Якщо доступ не повний, це буде трошки складно. Тому подбайте про те, щоб у ваших науковців був доступ. Ще одна з новинок, яка цього року змінилася, і необхідно про це пам'ятати, тому що про це будуть питати, тобто про імпакт-фактор. Ви знаєте, що імпакт-фактор визначається для журналів, які є в Web of Science Core Collection. І з червня цього року ситуація змінилась. Раніше він розраховувався лише для журналів, які знаходилися в двох журнальних колекціях – журнали з природничих, технічних та суспільних наук. Наприкінці червня цього року вийшов новий Journal Citation Report, і на сьогоднішній день не лише в Science Citation Index, Spend та Social Science Citation Index, а також для Art and Humanities Citation Index та журналів, що в Emerging Source Citation Index, розраховується Impact Factor. Тобто зараз, коли будуть запитувати, чи є Impact Factor, від 23-го року і для Art and Humanities та для Emerging Source буде розраховуватись Impact Factor. Коли це може нам знадобитися? Коли людини запитують при звітності, чи є імпакт-фактор, чи нема. От для журналів Art and Humanities та Emerging Source з 23-го року, відповідно, імпакт-фактор буде. Але квартиль для цих журналів буде розраховуватись лише з 24-го року. Тобто в цьому році, протягом одного року, імпакт-фактор для цих видань, для Art and Humanities та ESCI буде, але квартилю не буде. Це необхідно пам'ятати. Але для всіх журналів і природничі, технічні, суспільні, гуманітарні науки та мультидисциплінарний індекс розраховується показник Journal Citation Indicator – це інша метрика журнальна, для якої розраховується квартиль, показник квартилю. Ви знаєте, що 4 квартилі є для кожної категорії. Тому про це необхідно пам'ятати, про це можуть запитувати науковці, то квартиль за якою метрикою вказувати. На сьогоднішній день ще міністерство, коли запитує такі показники, воно не вказує, за якою метрикою, бо раніше квартиль визначався лише для імпакт-фактору. Необхідно пам'ятати, що на сьогоднішній день є і Journal Citation Indicators, додаткова нормалізована метрика, для якої розраховується цей показник. З 24-го року буде у кожного журналу буде два показники – і Impact Factor, і Journal Citation Indicators, і буде квартиль окремо по
імпакт-фактору, окремо по Journal Citation Indicators. Знову ж таки, до чого нам необхідно бути готовим, що нормативні документи коректно навряд чи будуть прописані, щоб подати відповідно запити, за якою самою метрикою науковці мають вказувати ці квартилі. Де подивитися ці метрики? Їх можна подивитися в Journal Citation Report, і їх можна подивитися на платформі Web of Science, коли ви клікаєте на назву журналу. Тобто, що науковці можуть запитати? Питати, де подивитися? Подивитися або в Web of Science, або в Journal Citation Report. Перейти в Journal Citation Report ви можете зі сторінки Web of Science нагорі, де є закладка «Продукти». Тобто оце те, що необхідно показувати науковцям, необхідно знати, що вони можуть запитати, яким чином їм показати. Що ще змінилося з минулого року? До минулого року Journal Impact Factor визначався до третього знаку після коми. На сьогоднішній день змінили і відображається до одного знаку після коми. На що це вплине? Це вплине на перерозподіл кількості журналів в квартилях. І до цього, знову ж таки, необхідно бути готовим, що деякі журнали, які були, там, наприклад, в четвертому квартилі, зараз вони можуть бути в третьому квартилі. Тобто, знову ж таки, коли подаємо якісь документи, якісь метрики, або якщо бібліотеці необхідно перевірити, ми маємо орієнтуватися на рік публікації, показники саме для цього журналу, на той рік, який є. Не дуже коректно наводити в 23-му році імпакт фактор 97-го року або квартиль 97-го року. За ці роки все може змінитися. Тому, знову ж таки, необхідно пам'ятати, що зміни в квартилях достатньо суттєві можуть бути, тобто необхідно їх перевірити. Ще часте запитання, з яким приходять науковці до бібліотеки інколи, а як перевірити, індексується видання чи ні? Мастер-журналіст, mgl.clarivate.com, стартова сторінка. Як ви бачите, можна працювати і коли у вас немає реєстрації, але у наших установ є доступ до Web of Science, тому знову ж таки з верхнього куту, кут, який є на горі, там де є закладка «Продукти», краще одразу перейти, коли людина зареєструвалася в мастер-журналіст, то тоді логін і пароль, який прив'язані умовно до вашої установи, вони будуть у науковця, і в мастер-журналіст він буде бачити метрики і Impact Factor, і Journal Citation Indicators. Тобто це ще один спосіб, якщо раптом віддалено не працює Journal Citation Report. В мастер-журналісті за ISSN-номером, ISSN – оцей восьмизначний номер, бібліотекарі його дуже добре знають, науковці достатньо часто губляться, що це за номер, плутають його з УДК. Ну, таке буває. Тобто, знову ж таки, варто пояснити, що ISSN окремо для друкованих ресурсів, окремо для електронних форм журналу. Якщо журнал змінював назву, відповідно, і ISSN змінилися. Тобто, якщо ви шукаєте якісь показники для журналів, які раніше були, наприклад, в Дніпрі було видання університету Гончара, змінило назву, відповідно, змінився ISSN. Якщо зараз ми будемо шукати, можемо стикнутися з ситуацією, що видасть не індексується журнал. Не індексується, в мастер-журналісті показується індексація на сьогоднішній день. Тому якщо ви візьмете старий ISSN, тобто старої назви ISSN, буде показувати, що це видання не індексується. Необхідно перевіряти за новою назвою. Це те, на що варто, щоб бібліотекарі собі пам'ятали це, ну і відповідно допомогли науковцям, бо вони прибіжать до вас в паніці, скажуть, от начебто казали, що індексується журнал, а він не індексується, ми перевірили, його тут немає. Все тут є, тільки в мастер-журналіст на поточний день. От якщо зараз журнал індексується, зараз ви це бачите. Також, якщо ви зареєстровані, то ви можете подивитися саме тут, які журнали були виключені. Відповідно, там, де є журнали, внизу є відповідні посилання. Ще один біль, який часто з науково-дослідних частин переноситься на бібліотеку, це щодо профілів установ. Ми проводили багато роботи з минулого року, ще до початку блекаутів, намагалися створювати семінари і проводити онлайн-зустрічі з установами, щоб визначити всі варіанти.
Але і на зараз десь біля 30 установ їм були надіслані варіанти, але жодної відповіді не отримали без вашої участі. Перевірити, чи це ваші варіації назв чи ні, мені достатньо складно. Знову ж таки, якщо раптом, розумієш, коли були блекаути, коли відключалися навіть сервери, ну багато чого було протягом минулої зими, якщо раптом вашої установи досі немає профілю, перевірте пошту або ще раз напишіть. Нагадую, що на сторінці, де у нас є розклад вебінарів українською, є відповідна анкета, яку можна заповнити і яка буде, тобто через яку ми зв'яжемось з вами і опрацюємо ваш запит. Щоб перевірити, чи є у установи профіль чи ні, на платформі Web of Science необхідно, коли у вас стоїть Web of Science Core Collection, обрати закладку Affiliation, з'явиться ось така зелений каталог, заходимо на нього і пишемо якісь ключові слова з нашої установи. Інколи можна написати місто, ви побачите всі роботи, всі установи з вашого міста, відповідно, оберете своє. На цій же самій закладці, коли ми переходимо за посиланням на онлайн-форму, яка стосується профілю установ, там є посилання на відеозапис, як знайти, чи є додаткові варіації назв, чи з'явилися вони, чи ні. І також там є можливість подивитися презентацію. Тобто, якщо ви хочете перевірити, чи всі роботи вашої установи входять до профілю, відповідно, це можна зробити, переглянувши відео. І там є покрокова інструкція, як це робити. Інколи запитують, у нас змінилася установа. Багато українських установ на сьогоднішній день змінюють назву. Як змінити її в профілі Web of Science? По-перше, змінити офіційну назву профілю. Ви так само залишаєте заявку в онлайн-формі, і вона буде опрацьована. Але коли ми змінюємо назву установи, коли змінюється назва установи, як правило, змінюється сайт установи. На сьогоднішній день в багатьох містах змінилися назви вулиць, змінилися адреси. Тому бажано, коли ви подаєте заявку на зміни, вказати, у нас змінилася установа. Стара назва була така, нова стала така. Змінилася адреса, стала така. Змінився сайт, став такий. І бажано провести вже роботу, можливо, з'явилися публікації з новими назвами, щоб додати ці варіації до профілю. Якщо виникають якісь складнощі, будь ласка, заповнюйте форму, зв'яжемось, опрацюємо і, відповідно, направимо заявку. Чи можна попросити зробити зміну назви, якщо ще немає робіт з новими варіаціями? В принципі, можна, але вам необхідно пам'ятати, що там за кілька місяців, коли з'являться нові публікації вашої установи з новою назвою, необхідно буде ще подати додаткову заявку на включення саме цих варіацій, які є. Коли ми говоримо про профіль установи, що може зробити бібліотека? Дуже часто науковці намагаються перекласти назву установи, як їм заманеться. І от тут бібліотека може допомагати розмістити інформацію. Шановні науковці, наша установа називається саме так. От в статуті офіційна назва. Будь ласка, коли вказуєте свою установу, вказуйте саме так. Не треба перекладати якимось іншим способом. Тобто можна зробити невеличкий плакатик, повісити в бібліотеці, все ж таки до бібліотеки заходять, щоб знали, що до вас можуть звернутися будь-якої миті, запитати, як у нас назва установи називається саме зараз. Також це варто проговорювати зі студентами. На сьогоднішній день в багатьох університетах є курси або бібліотеки ведуть, як пошук літератури, що як аспірантам шукати, писатись такі тощо. От бажано, щоб бібліотеки долучалися до цієї роботи, пояснювали, як працювати з електронними ресурсами. Навіть не скільки як працювати, а які ресурси є. Бо зараз дивишся в Фейсбуці, багато установ беруть тестові доступи на таку базу даних, на іншу базу даних, і є можливість попрацювати. Але наші студенти, науковці інколи не знають цієї інформації. Тобто, знову ж таки, донесення інформації – це одна з тих функцій, які і були в бібліотеках, але зараз необхідно і далі їх якось так поновлювати.
Про статистику використання. Ну, добре, що установи є доступ до WebSense, а добре користується чи ні. Ви знаєте, що якщо у установи є бажання отримувати результати, як використовується WebSense, можна подати заявку. Необхідно, щоб людина була зареєстрована в WebSense, тобто мала свій персональний кабінет, надіслати електронну пошту, і далі згодом у неї в закладці продукти, отут у нас є перехід на мастер, журналіст, на інші ресурси, там EndNoteClick тощо, і з'явиться закладка «Перехід на адмінпортал» з інформацією щодо статистики використання установи. Заходимо на цей портал. Ну, оця назва, яка є, це внутрішня назва установи в системі, тобто тут її не обов'язково змінювати, тому що тобто це ніхто не бачить. Але що ми бачимо зі статистикою? Ми бачимо, що небагато використовують. Чому? Невже установа не пише наукові статті, не проводить наукові дослідження? Так, пишуть, проводять, але де вона в такому випадку бере дані? Чи просто нагуглили щось і чи забули, що є така можливість? Тобто, знову ж таки, ну, виникає питання, чому не використовуються ресурси? Чому, не зважаючи на те, що завжди надсилаємо інформацію про вебінари, які проходять, і у науковців є багато запитів, але тим не менш невелика кількість науковців приходить на ці вебінари, тобто, можливо, просто не отримує інформацію. І все ж таки повертаюсь до такої болючої теми, саме про авторські профілі, тому що саме по ним багато проблем. Перше, щоб науковець собі створив, виправив або ще щось авторський профіль, це він має робити сам. На сьогоднішній день це лише він сам. Тобто він має зареєструватися в Web of Science. І у нього буде налаштування, і в цих налаштуваннях, відповідно, є налаштування кабінету, де він може редагувати свої дані, він може додавати електронні пошти, якщо у нього інші є, він може змінювати паролі, і саме головне, якщо у нього 2 підтверджених або 3 підтверджених акаунти, то він може видалити той, який не потрібний. Це самий найпростіший спосіб видалити зайвий акаунт. Зайшли в той, який не потрібно, перейшли в налаштування, видалити акаунт, бо у мене є подвійний. Це найшвидший спосіб. Якщо необхідно редагувати свій профіль, тобто людина має зайти під своїм логіном і паролем, оце чорна панелька відкривається, і є можливість редагувати записи, додавати публікації там, де у нас є закладка Records, і редагувати свій профіль. Редагування профілю. Людина, якщо вона зареєструвалася, написала українською мовою, завжди може поміняти на англійську, бо ця платформа все ж таки міжнародна. Можна налаштовувати, показувати або не показувати, під якими іменами друкувалася людина. Там, де ми вибираємо публікації, у нас є можливість додати будь-які статті, не обов'язково ті, які є в Web of Science, до свого профілю. Відповідно, обираємо додати за ідентифікатором, за діоіндексом, це достатньо просто створити. Але що у нас достатньо часто виникає? Коли ми робимо пошук за дослідником, написали прізвище, поставили ініціал, в ідеальному випадку у нас буде у людини один профіль, і він буде підтверджений. Оцей зелений кружочок вказує нам, що профіль підтверджений. І відповідно ми можемо метрики рахувати і все інше дивитися. В реаліях Нобелівський лауреат минулого року має кілька колекції даних. Ми не бачимо тут зеленого кружечку, це означає, що це не поєднані профілі, а алгоритмічно створені колекції документів. Щоб їх поєднати, необхідно виділити і подивитися, як поєднані записи. І далі натиснути «Підтвердити, що це мої записи». Але людина при цьому має бути зареєстрована. На жаль, бібліотека зараз не може за людину зареєструвати, бо бібліотекар зайде під своїм власним профілем. Тобто необхідно, щоб людина зареєструвалась, зробила пошук і підтвердила свої публікації. Ну і далі запитання, що робити, коли у людини один підтверджений профіль, і ще якісь статті, які недавно вийшли, вони не увійшли в профіль. Що в цьому випадку робити? Робиться пошук за науковцем, далі на оцю непідтверджену колекцію документів необхідно натиснути на прізвище і додати до моїх записів, підтвердити, що це мої записи, але людина має працювати під своїм логіном і паролем. Ну і відповідно вони додадуться. Або можна окремо по статті додавати через ту закладку, про яку ми говорили, документи додати.
додати за назвою або за DOI-індексом. Як виправити назву установи? От у людини змінилася назва установи, що робити? Для цього необхідно, щоб спочатку ми виправили назву в профілі установи, про які я говорила, а далі людина має зайти на свій профіль і обрати з переліку нову назву вашої установи. Це має зробити кожна людина, автоматичної можливості такої немає. Тобто спочатку ми змінюємо офіційну назву, далі ми змінюємо його в своєму профілі. І от ще один такий був приклад, коли ми працювали з Харківською політехнікою, кажучи, що ой, у людини два профілі, один її, один росіян або ще щось, захожу на цей профіль, начебто росіянин, бачимо, що це не профіль, це алгоритм створив, зібрав всі статті з таким прізвищем і вважає, що рекомендує, що це може бути профіль однієї людини. Ні, це не так. Тобто ваші роботи ви спокійно з непідтвердженого профілю перенесете до свого. Через, знову ж таки, кнопку публікації «Додати» і, відповідно, «Додати за назвою». Якщо щось не так внесено або ще щось, завжди людина заходить на публікації і може видалити те, що зайве. Наступне запитання. Коли ж у нас вебінари? Вебінари у нас регулярно за тією закладкою, що є. І, відповідно, чекаю ваших колег і ваших студентів, аспірантів тощо. Ну і як подати дисертацію? Ви знаєте, що у нас з'явилася нова база даних на платформі Web of Science, але ми поговоримо про це завтра. Завтра в 12:25 буде доповідь, яка стосується дисертації, що можуть зробити бібліотекарі. В цьому я дуже дякую за увагу, і я сподіваюся, що завтра ми зустрінемось на чудовому заході. Якщо є якісь запитання в чаті, в електронній пошті, тощо, завжди буду рада відповісти. Дякую, чудово. Ну, прямо по полочкам розклали, що дійсно от без бібліотекаря нікуди. І, дівчата, нам це дуже-дуже допоможе хоча б зорієнтуватися, незважаючи на те, що нашим науковцям, нашим викладачам заборонено з'являтися, як правило, в університетах, так як і студентам. Ну, це ті, які дійсно мають дуже небезпечну ситуацію і спілкуються тільки онлайн. Оце потрібно нам якось мати на увазі, які розробити стратегії, щоб вирішити ті питання, про які пані Ірина каже. Пані Ірина, отут в чаті ще запитання. Наталія Чернишенка. Добрий день. До війни всі ЗВО державної власності мали доступ, а приватні навчальним закладам його не надавали. Чи змінилося це правило під час війни? І чи може приватний заклад ЗВО отримати безкоштовний доступ до ресурсу? Дякую. Це ви маєте зв'язатися з Державною науково-технічною бібліотекою, тому що питання, тобто, вирішує, ну, тобто, Державна науково-технічна бібліотека, оскільки вона є представником від міністерства. Тому краще з ними. Якщо вони подадуть вашу заявку, то, відповідно, доступ буде наданий. Але, в принципі, ну, ми розуміємо, що коли була національна передплата, то держава витрачала свої кошти і, відповідно, вона не мала можливості покривати доступ ще й приватним вищим навчальним закладам. Тому зв'яжіться з Державною науково-технічною бібліотекою, проговорити це питання з ними, тому що я тут не можу вам нічого рекомендувати, ну, як, відповідно, представник компанії. Добре, дякую. Вважаю, що пані Наталі задоволена відповіддю. І в мене ще одне питання. Дуже от... Ну, з моєї точки зору, я думаю, що колеги мене підтримують, лінк ви надали, коли науковець поза межами університету, ну, наприклад, в іншій країні, mm-hmm. і дійсно тільки бібліотекарі, коли вони можуть збирати дані про декількох науковців, і якщо їм науковець дає повноваження зв'язатися з кларівейтами або з вами, да? Mm-hmm. Оце дуже важливо. Пані Ірина, ви ж нам залишите презентацію для того? Звісно, зараз я, от поки буде виступ Юлії, я зроблю посилання, надам в чат і надішлю також організаторам, щоб і організаторів було, хто хоче зараз, може забрати з чату. Ну, тобто, щоб було, всі можливості були як...
Ага. Да, дякую. Дівчата, ще є, дівчата, хлопці, колеги, колежанки, чи є в когось ще питання? Бо, ну, дійсно, тут настільки чітко структуровано, що ми можемо зробити от на сьогодні. Є питання в когось? Є, да, бачу, да, рука да, піднята. Да, Савченко, да, от я не бачу ім'я, вибачте, да. Кажіть, будь ласка. Доброго дня, доброго дня. Доброго дня. От дякую вам за дуже цікаву доповідь. Ну, у мене питання таке більш істотне. Не технічне, а більш істотне. От, наскільки мені відомо, платформа Web of Science належить канадській компанії Onyx і індійській компанії Asian Bar, по-моєму, так вона називається. У вас застаріла інформація. Застаріла? Да. А так. Зараз кому належить? Це відкрите акціонерне товариство, тобто належить акціонерам. І вже давно, мені не да, вже ага. Давно. І вже давно. Ну, а акціонерам, там українців багато серед акціонерів? Чи, ну, хто акціонери? Ну, ви знаєте, коли ви можете купити акції компанії так само, як будь-яка людина, заходите на стокову біржу і купуєте. Ну, чий капітал присутній найбільше в цій компанії, яка утримує цю платформу? А яка різниця? Тобто, який сенс вашого запитання? Тобто, ну, мені цікаво просто, от, ну, наскільки українці присутні, да? Наскільки Україна присутня, як би статутний і, учасник. Якщо присутня або не присутня, що це змінює, скажіть, будь ласка? Ну, це змінює те, що якщо, наприклад, іноземна компанія, да? Якщо це іноземна компанія, то наскільки доречно, що іноземна компанія із закордонним капіталом впливає на структуру нашої науки, а рейтингування наших впливає? Науковців. Давайте обговоримо. Рейтингування наших науковців. От коли, рейтингування власне, ваших науковців не відбувається на в базі даних. Давайте ми от зараз лякавки одразу розберемо. Тобто, що таке Web of Science? Перше питання. Web of Science – це платформа, на якій представлені кращі журнали, в яких можуть друкуватися українці для того, щоб їхні результати бачили науковці світу. Ви щось заперечуєте проти цього? Тобто, ви не хочете, щоб українські результати бачили? Мені цікаво, чому, наприклад, перевага віддається англомовним публікаціям, а не україномовним. Чому справа в тому, що знову ж таки, давайте так, хвилинку. Безкоштовні. Перш ніж так. Робити якісь зауваження, необхідно знати матеріальну частину. Да? Яка кількість, на якій кількості мов є публікації Web of Science? На вашу думку. Ви висловили зараз звинувачення, що там лише англійською. Це неправда. Ні, кількість публікацій українською мовою. Давайте не будете мене перебувати, добре. Бо я теж можу перебувати. Да, добре. Тобто, по-перше, на платформі Web of Science індексується більше 90 журналів з України, в яких є публікації українською мовою. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про світову науку, на сьогоднішній день, бажаєте ви цього або ні, українська мова не є мовою наукової комунікації для всього світу, тому що українською володіють не більшість населення і науковців, які є світові. На сьогоднішній день мовою наукової комунікації є англійська. Якщо ви бажаєте донести ваші дані до інших науковців, вам необхідно мати на увазі, що це буде англійська. Звісно, є виключення, якщо ми говоримо про філологію, якщо ми говоримо про якісь певні аспекти, де мова має значення, в такому випадку публікації є на тих мовах, в тому числі на платформі представлені роботи більше ніж на 70 мовах. Але відсоток їх, звісно, є менше, ніж англійська, тому що, ще раз повторюю, що на сьогоднішній день мова наукової комунікації є англійська. Я вас зрозумів, почув. Мова йде не про це. В деяких наукових журналах, які входять до Web of Science, написано, що публікації англійською мовою приймаються пріоритетно і безкоштовно, а українською мовою коштовно. Я ось про що говорю. Ми повинні розвивати мову нашої національної науки. Це питання до журналу чи до Web of Science? Це питання до журналу. Тобто, чому журнал написав у себе таке на сайті? Тому що він. Якщо ми говоримо про математику, фізику або інші науки, то якщо ви бажаєте донести свої дані, ви маєте писати їх англійською, бо їх не прочитають. Ви багато читаєте статей на угорській мові? Ну, певно, що не багато за своєю тематикою, якщо ви не спеціалізуєтесь на угорських історичних науках.
Тобто те сама ситуація. Якщо ми бажаємо, щоб наші результати, в які ми вкладаємо душу, час, кошти нашої країни, щоб їх побачили, щоб у нас були міжнародні партнерства, щоб ми могли залучати гранти, ми маємо донести свої результати. Донести ми можемо англійською мовою. Знову ж таки, я зараз не беру вузьке виключення частини гуманітарних наук, де немає можливості, тобто ну, немає сенсу і можливості доносити їх не українською мовою. Якщо я пишу про розвиток пожежної справи на Полтавщині, то навряд чи ця тема буде комусь цікава в Бразилії чи в Аргентині. Вона цікава полтавцям. Ви думаєте, що в Бразилії чи Аргентині немає пожеж? Я розумію, що там є пожежі. Я пишу для наших науковців, для українських науковців, для українських читачів. Чому моя стаття українською мовою повинна бути гіршою і займати другорядне становище, ніж стаття англійської мови? Чому? В такому випадку ви замикаєте цікавить. Себе в одній я розумію, що це питання не до вас. Ви замикаєте себе в одній кімнаті, ви не даєте можливості розвиватися українській науці, тому що ви робите щось своє, свій унікальний вареник, який, ну, хоча в світі, можливо, це вже давно вирішено якимось більш кращим шляхом. Можливо, у вас є цікаві результати, їх не побачать в світі. І ви робите в такому випадку меншовартість країни. Тобто, що у нас немає результатів, які можуть бути цікаві науковому світу. Я вважаю, що це некоректне ставлення до моєї країни. У нас є результати, якими ми маємо пишатися. Щоб ми їми пишалися, про них мають знати. Якщо ми їх будемо писати українською, їх не будуть знати. Їх просто не зможуть прочитати, тому що ми з вами так само, ми не читаємо, не часто читаємо польською, не часто читаємо іншими мовами. Тобто в цьому і є проблема. Ми можемо розвивати, ми маємо розвивати свою українську мову, наукову термінологію. Так, для цього у нас є підручники, для цього у нас є заняття, інше. Але коли ми говоримо про наукові результати, наукові світового рівня, ми маємо їх доносити англійською. Якщо ви пишете інструкцію про пожежну справу для пожежників наших, звісно, вона буде українською мовою. Але якщо ви зробили щось нове, там, що дозволяє швидше погасити горіння, то це має бути англійською, тому що така сама проблема з пожежами є в інших країнах. Дякую, пані Ірина, дякую. Я думаю, що дуже повна відповідь у вас була. Дякую за запитання.